Пристрасті навколо посади керівника Рівненського перинатального центру не вщухають. На засіданні медичної комісії обласної ради це кадрове питання було ключовим і змусило понервувати голову комісії Василя Веляника. Спокою депутату додавала тільки ручка. Рекомендувати голови обласної ради винести питання на розгляд сесії обласної ради щодо заключення контракту на посаду головного лікаря перинатального центру з Єнікеєю Вікторією Миколаївною. Рекомендувавши Вікторію Єнікеєву на посаду головного лікаря, депутати врахували думку зборів трудового колективу, адже 78% персоналу лікарні висловили їй підтримку. Зате не врахували думку громадськості і тих 22% працівників перинатального центру, які хочуть змін. Корупційна складова в її закладі, не треба нікому розповідати, всі прекрасно знають. Я очільник громадської організації «Жіноча сотня», у мене дівчата. У мене є дівчата, які народжували в перинатальному центрі. Я можу їх привезти, мене розкажуть, що, хто, скільки, кому і як платив. Корупція там просто сумасшедша. Про лічний рад теж не треба нагадувати. П'яний хабарник працює досі на посаді. Всі звинувачення у свою сторону Вікторія Єнікеєва відкидає. Каже, що якщо такі факти є, то про них потрібно повідомляти не кого іншого, а саме її як керівника. Треба було звертатися до мене як до керівника і розказувати про ті факти, хто давав, які гроші давав. І все решта. Вже коли матеріал готувався до ефіру, в редакцію звернулася колишня працівниця центру, акушер з 40-річним стажем Зінаїда Денисова. Вона була звільнена головним лікарем під час, як вона каже, першої чистки. Але те, як це було зроблено, і досі у жінки викликає огиду. Щодо того, яка людина як особистість і як керівник закладу, ну, мені вперше довелося за все життя поспілкуватися, скажу вам так, з таким керівником. Бо при мені працював дуже шанований і Ізидор Андрійович, і Ковальчук, і Головачик. Ну, це висококультурні, чемні люди, і говорили, як належить, як з підлеглим. А це людина дуже груба, надто така надмірно амбіційна, я би сказала. От. Там, знаєте, амбіції переважають над здоровим глуздом людини. І її манера навіть спілкування, я ж не злочинець якийсь прийшла в кабінет, коли мене викликали. Ну, підлеглий, звичайно, але манера спілкування, вона би більш підходила, знаєте, закладам виховного характеру. І ще й причому закритого типу, я би так сказала. Дуже грубо, дуже неприємно і... Ну, ніколи в житті я з таким ще не зустрічалась, скажу вам відверто, так як є. Вона відверто вимагала навіть у співпрацівників ці гроші, але потім все одно звільнила, бо їй не додали. Тобто, це людина, російською мовою кажучи, надто алчна. І інших цінностей, там, людських, чи культурних, чи якихось інших в неї немає, окрім грошей. Нагадаємо, медична комісія може лише рекомендувати Вікторію Єнікеєву на посаду керівника перинатального центру. Однак остаточне рішення приймає Рівненська обласна рада, наступне засідання якої відбудеться 12 червня. Вікторія Бондар, Зоряна Жильчук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.